Вітаю всіх, хто нас дивиться. Бути чи не бути предметом християнська етика у школах Тернопільщини – це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас багато гостей в обох студіях. Я їх представлю, а потім ми почнемо наше обговорення цієї важливої теми. Отже, пані Тетяна Семусь, правозахисник у цій студії, пані Ганна Звариш, заступник начальника управління освіти і науки обласної державної адміністрації, пан Андрій Стець, представник громадської організації «Українська молодь Христові», також він є вчителем християнської етики, пан Володимир Окаринський, кандидат історичних наук. В іншій студії у нас пан Володимир Демчук, голова комісії у справах освіти та виховання Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви, а Віталій Яцюк, єпископ об'єднання церков християн віри Євангельської Тернопільської області, пан Ігор Аркуша, голова громади рідновірів Сварга, пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету, член Асоціації соціологів України, і пан Микола Николин, кандидат педагогічних наук. Отже, нас достатньо багато, ми маємо годину ефіру, тому попрошу всі наші позиції висловлювати максимально стисло для того, щоб а. вас почули, б. ви дали можливість іншим максимально теж висловити свою позицію. Починаємо із пані Тетяни Семусь, правозахисника. Хто і хто сидить в соціальних мережах, хто, можливо, читав на інших інформаційних ресурсах, вже знає, що пані Тетяна написала петицію до міської ради від 24 травня про відокремлення освіти від релігії в школі, і ця петиція отримала підтримку. От, і зараз вам слово. Власне, чому ви вирішили цю петицію написати, і в чому основна, на вашу думку, на сьогодні проблема чи питання проблемне щодо християнської етики? Стосовно християнської етики окремого питання немає. І петиція, власне, з'явилася вже після того, коли на письмове звернення колективне підписане за дуже короткий срок досить великою кількістю людей, це 87 осіб, була з аналогічним текстом, як і петиція, мною були отримані дуже дивні відповіді, як від управління освіти і науки Тернопільської міської ради, так і від управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації, в якій не дано відповіді мені щодо питань, які піднімалися у зверненні, лише пояснено, на яких основах викладається християнська етика в Тернополі, хоча це я говорю про міську раду, хоча звернення стосувалося християнської етики дуже побіжно, як одного з великої кількості порушень, які мають місце в освіті. Давайте почнемо з бази. Існує ряд нормативних документів. Якщо брати з найвищого, існує Конвенція про права дитини, Конвенція ООН, ратифікована Україною у 91-му році, яка передбачає ряд основоположних прав, які мають діти, одне з яких – право бути рівними і право на віросповідання вільне, право на недискримінацію і тому подібне. Далі йде Конституція України, яка містить мінімум 3 статті, які дуже безпосередньо стосуються освіти. Це стаття 15 «Суспільне життя в Україні ґрунтується на засадах політичної, економічної, ідеологічної багатоманітності, і жодна ідеологія не може визнаватись державою як обов'язкова». Стаття 22 Конституції «Кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості, якщо при цьому не порушуються права свободи інших людей». А також стаття 35, яка встановлює право кожної людини на свободу світогляду та віросповідання. Ця ж стаття і встановлює, що церква і релігійні організації в Україні відокремлені від держави, а школа – від церкви. Жодна релігія не може бути визнана державою як обов'язкова. На це звернення я отримала відповіді з міської ради стосовно того, що основний закон України стосовно світського характеру освіти має більш тенденційно філософський, аніж юридичний характер. І я не вважаю, що це є вирвано з контексту. Це офіційна відповідь офіційного органу.
А також я дуже мене зацікавило декілька фраз з відповіді управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації, представники якої, на щастя, тут є, про те, що загальновизнаними утвердженням в суспільстві є фактор того, що Україна є християнською державою. І на тому, зрештою, весь конструктив у відповіді закінчився. Тобто жодного питання не було висвітлено. Що ж стосується, власне, проблеми і які є порушення цих норм, про які я, норм законодавства, про які я сказала. У нас є два рівня освіти, в яких є дуже подібні основні застороги, основні принципи. Зокрема, є до нас дошкільна освіта, стаття 6 якої чітко встановлює світський характер дошкільної освіти. І така ж стаття 6 закону про освіту, яка також встановлює світський характер освіти, крім навчальних закладів, заснованих релігійними організаціями. Що ми маємо насправді? Насправді ми маємо незагальне, на щастя, не підтверджується те, що це має масовий характер, але вибірково дуже немаленький відсоток випадків, коли в дитячих садках вихователі навчають дітей християнських молитов, дотримуються з ними обрядів, проводять навіть є інформація хресні ходи і тому подібне. Це що стосується дитячих садочків. Так само проводять їм виховання в характері і в дусі саме християнських норм з відповідними поясненнями, які не ґрунтуються на наукових жодних нормах, і залякування дітей має місце неодноразово. У мене є дуже багато цьому підтверджень, фактів, пояснень батьків. Зараз нам збирається ціла доказова база. Це стосовно дошкільної освіти. Стосовно освіти, стосовно школи. З відповіді міської ради я встановив, тобто це нічого нового немає, існує предмет основи християнської етики, він як предмет існує в старших класах, починаючи з 1 по 4 клас він існує як факультатив. Дуже цікаво мені було знайомитися, є підручники з основ християнської етики, я так розумію, що вони є грифовані Міністерством освіти, і вони є автори є, по-моєму, навіть з Тернополя, якщо я не помиляюся. Дуже цікаво мені було почитати зміст. На жаль, ні в підручнику з основ християнської етики за 3 клас, якщо можна скадрувати, ні в підручнику з основ християнської етики за 4 клас. Мною не знайдено вчення молитов і не знайдено підготовки до першого причастя. Тим не менше, величезна кількість батьків, зокрема, в тих самих соціальних мережах, так само в інший спосіб повідомляють про те, що дітей масово навчають на уроках християнської етики з 1 по, я так розумію, 3 клас, коли відбувається перше причастя, безпосередньо готують до першого причастя. Зразу уточнюю, тобто в підручниках немає оцього, що таке порушення, так би мовити, є програма? В підручниках в програмі жодної підготовки немає. Крім того, я зразу пройдуся по доказах, щоб ми вже потім дискутували предметно. Будь ласка, ми мусимо це заслухати. Так. Це в мене є... Далі велася мова, що це є факультатив. Один з основних аргументів, людей, які вважають, що нічого поганого в предметі християнська етика в освіті немає, є те, що він є факультативним. Факультатив, я не освітянин, це є складова варіативної складової освітнього процесу, правильно я розумію? Це значить, що факультатив може обиратися батьками і він не є обов'язковий для відвідування. Факультатив, оскільки він не є обов'язковий для відвідування, таким чином, зрозуміло, повинен стояти або нульовим уроком, або після закінчення навчального процесу, відповідно, якимось останнім. Я прошу камеру навести. Ось в мене щоденник за 4 клас. Але ви потримуєте так, не рухаючи аркуш? Звичайно. Червоним, ви бачите, виділено. 4-й урок з 5 основи християнської етики. Вимога вивчити другу заповідь. Далі, з того ж щоденника. Знов п'ятниця. 4-й урок з 5. Принести молитовник. Це 4-й клас, от 4-й клас підручник. В змісті ми не бачимо вивчення і ознайомлення з молитовником. Ми його не бачимо.
Тому зразу хотіла би моменти стосовно факультативності і необов'язковості цього предмету в школах дещо відкинути на задній план, як такий, який обговорюватися не може. Є доказова база, це одні з небагатьох прикладів. Стосовно останніх класів... Уточнімо, ви вважаєте, що є доказова база, яка стверджує, що є порушення факультативності? Порушення взагалі... Я зараз дійду до порушення, що йде далі. А це у нас йде табель за 11 клас, де за християнську етику виставлена оцінка. Як за факультатив може виставлятися оцінка, це мене цікавить перше. Чи входиться оцінка, це мені, до речі, цікаво, чи входиться оцінка в ЗНО, тобто збільшує, чи збільшує на відповідно бал. За яким принципом оцінюється християнська етика і її знання, виходячи з того, що вчать дітей заповідей і молитов, для чого, власне, використовується молитовник. Саме молитовник, не завіт, не якийсь інший, скажімо, морально-духовний християнський твір, а саме молитовник, який точно нічим іншим, ніж, скажімо, церковною книгою і церквою в освіті в даному випадку вважатися не може. Що ж, власне, це порушує? Порушує це право, передбачене всіми тими законами, про які я говорила на початку програми, стосовно відокремлення церкви і від освіти в плані того, що всі діти є рівні в своїх правах. Всі діти є рівні в своїх правах, але, як ми розуміємо, не всі діти рівні в своїй релігійній приналежності. В різних сім'ях дотримуються різних релігійних традицій, в різних християнських сім'ях дотримуються різних християнських традицій, в різних християнських сім'ях по-різному дотримуються одних і тих самих традицій, просто в зв'язку з тим, що навіть в різних регіонах України традиційно це все по-різному. Є ж ще велика категорія людей, дітей в сім'ях, яких дотримуються взагалі інших релігійних традицій, відмінних від християнських. І також є велика категорія людей, які не підтримують жодної релігійної традиції і, відповідно, в такому ж дусі виховують своїх дітей. В контексті тих доказів, які я навела, порушується безпосередньо право дітей на вільне волевиявлення, на вільне волевиявлення своїх релігійних поглядів, на вільне обрання, на наявність інформації і можливості вибору взагалі, чим вони можуть цікавитися. Тут якраз я хотіла би підійти до однієї з вимог, котрі ставилися мною спочатку в письмовому зверненні, на яке я посилаюся, на яке є відповіді письмові. І, відповідно, вони вже включалися і в електронну петицію, яка, як ви розумієте, дуже-дуже короткий час набрала необхідну просто для її розгляду кількість тих, хто її підтримує. Ще яка зовсім не відображає там нічого, ні кількість тих, хто реально підтримує, ні кількість тих, хто якимось чином, там, не знаю, притримується інших від християнських традицій. Все це тут не відображається. Отже, була вимога виключити з навчальних планів освітніх закладів предмету християнська етика і відновити викладання предмету етика або будь-якого іншого. Тобто, великий перелік, я думаю, ми про це ще будемо говорити, будь-якого іншого предмету, що не нестиме будь-якого релігійного змісту на ще навантаження. Давайте ще раз повторіть оцю основну вимогу, бо вона буде одна з тих, які ми будемо обговорювати. Тобто ви перерахували порушення, і ваша пропозиція була це, вимога. Виключити предмет християнська етика. З назвою християнська? Не з назвою християнська. Суттю християнська етика з тою порушеною, абсолютно нічим не контролюється. Тобто є підручник, а немає контролю викладання за цим підручником. Підручник, на вашу думку, не порушує все нормально, так? Ні, це зовсім інше питання. Є підручник, по якому навіть не викладається. Викладається кожним викладачем в міру його розуміння і в міру його приналежності до тієї. Отже, виключити предмет християнська етика із навчального процесу, так, наскільки я розумію? З навчального процесу, в якому повинні брати участь всі без виключення школярі.
Усі я, безвичні... я пояснила, чому саме я підтверджую, що змушені брати всі. І включити будь-який інший предмет, який викладатиме етику, можливо, якесь релігієзнавство, яке буде навчати дітей всім культурним традиціям світу. Україна є мультикультурна держава, і релігійних традицій в одній тільки Україні є дуже багато. І для того, щоб наше суспільство було толерантним і усвідомлювало і поважало іншу думку, воно повинно знати взагалі, на чому ця думка ґрунтується в принципі. В нас зараз дітям цієї можливості не дають. Дякую. Я думаю, що пані Тетяна висловила максимальну кількість фактів, які аргументовано доводить свою позицію. Зараз ми поетапно будемо всі ці факти обговорювати. Наскільки я розумію, зараз треба надати пані Ганні слово, тому що там згадувалося, власне, адміністрація, зокрема, управління освіти, бо ви давали відписку. Будь ласка, по пунктах, особливо те, що стосується оцінки, чи враховуються, чи не враховуються, і, ну, знову ж таки, на яких підставах, які, власне, документи регламентують викладання християнської етики у навчальних процесах. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, дорогі гості, всі присутні. Шановна пані Тетяно, ви сказали, що вам була дуже дана загальна відповідь на ваше звернення. На ваше звернення, ми вважаємо, як управління освіти, була дана вичерпна відповідь. Оцей основний аргумент, який ви назвали, що загальновизнаними в суспільстві є наступні фактори, я, дозвольте, зачитаю. Україна є християнською державою. Найбільші християнські свята, як Різдво Христове, Воскресіння Христове, зіслання Святого Духа є державними святами. І це, власне, нам дає найперший аспект, що наша держава є християнською державою. Звичайно, що щодо порушення статті Конституції. І церква, і держава є відмінні. І вони в своїй царині не підпорядковуються одна одній. Ні церква державі, ні держава церкві. Вони є відмінні у своїй меті, структурі, але і церква, і держава займаються саме тою одною людиною. І отут є їхня подібність, так? І, власне, десь найбільш таким, коли церква стоїть на засаді моральних цінностей, тоді виникає суперечка між церквою і державою. Але щодо ми в законі України про освіту читаємо, що освіта є основою інтелектуального, духовного, фізичного і культурного розвитку особистості, ну і успішної соціалізації і так далі по тексту. Тобто, спочатку, з моменту становлення нашої держави як незалежної держави, було піднято питання викладання предмету основи християнської етики у школах. Для цього було дуже багато зроблено різних програм. І основи мусульманської культури, основи православної культури. Тобто це випрацьовувалося на протязі всіх 25 років. І тільки в 2005 році ми вже мали готову програму предмету основи християнської етики. Спочатку була біблійна історія християнства. Тобто Міністерством освіти є затверджені різні програми. І предмет основи християнської етики, він не є вченням релігії, він є вченням про християнські цінності, як ви сказали. Але провідна думка в освіті була завжди християнська, починаючи від Кирила і Методія, і починаючи із нашої історії. І, власне, оцей предмет християнська етика дозволяє відчути приналежність до певної культурної спадщини, традиції. І цей предмет, власне, дозволяє теж виконати багато виховних моментів. Любові до ближнього, любові до своєї батьківщини, виховання патріотизму і багато-багато інших речей.
Звичайно, що ті моменти, які ви назвали, якщо, наприклад, в класі є діти іншого віросповідання, у всій цивілізованому світі, я була в європейських школах, звичайно, що є уроки релігії. І діти вільні у своєму виборі. І курс основи християнської етики не є обов'язковим. Він належить до категорії предметів за вибором. І якщо батьки написали заяви і вибрали цей предмет для викладання в школах, то чому школа порушує Конституцію, коли вона дозволяє, згідно чинного законодавства, згідно додатку до формування навчального плану, впроваджувати цей предмет? Це є цілком законно. Тому ми вам написали дуже конкретну і дуже детальну відповідь, десь із досвіду багатьох країн, зокрема пострадянського простору, нових членів Європи, Литви, Латвії, Естонії, власне, які свідчать про доцільність ознайомлення учнів у загальноосвітній школі із християнськими цінностями. Буквально минулого року, в грудні, для дошкільнят затверджена програма виховання зараз знайду, як... Ну, назва неможлива, ми зрозуміли. Тобто, для дошкільня, так. І на виконання отих всіх міністерських наказів, які для нас, як для працівників управління освіти, є основними, було прийнято рішення сесії Тернопільської міської ради про викладання предметів християнської етики. І, власне, в програмі, в концепції, яка зараз є концепція національно патріотичного виховання, виданий указ нашим президентом. І, власне, знову ж, рішенням сесії було прийнято не допускати скорочення в навчальних планах кількості годин для вивчення предметів «Захист вітчизни, християнська етика». Щодо вчителів предметів «Християнська етика», значить, фахово готуються ці вчителі і в Острозькій академії, також в Інституті післядипломної освіти є курси вчителів християнської етики. Минулого року в Академії педнаук, в Інституті менеджменту освіти відкрито магістратуру викладача предметів духовно-просвітницького спрямування. Буквально сьогодні і завтра в Україні проходить міжнародний форум про запровадження християнських цінностей на міжнародну арену. Цей форум проводить міжфракційне депутатське об'єднання «За духовість, моральність та здоров'я України». Тобто, предмет основи християнської етики дозволяє гармонійно виховати особистість. Тобто дати їй суму знань про християнство, але також навчити їх певних принципів життя. Тому що ми говоримо в освіті про знання, про вміння, про компетентності, але найважливіше – це є цінності. І чим швидше ми запровадимо, навчимо дитину за допомогою правильної шкали цінностей розрізняти, що є добро, що таке зло, навчимо її поваги до своєї гідності, до гідності ближнього, то ми її просто збережемо від багатьох помилок, які потім в житті їй буде тяжко поправити. Дякую, пану Ганно. І зараз, секунду, зараз дам вам репліку, але я просто зараз хочу звернутися до усіх. От це був етап, коли я дав можливість двом головним сторонам, так би мовити, нашої дискусії зараз висловити повномасштабну відповідь. Далі я би хотів, щоб усі стежили за годинником і там брали на себе не більше 2 хвилин, бо нас дуже багато. А треба, щоб кожен міг висловитися. Тому хвилинка-дві максимум, і передаємо слово. Бо є ще інша студія, де теж багато гостей. Будь ласка, пані Тетяна. Репліка. Я для глядачів, які, можливо, не мали можливості стежити в соціальних мережах, зазначу, що обласне управління освіти і науки вважає, що в сучасній Європі відчувається криза цінностей, а радше їх брак. Ну, тобто, таке якесь оціночне судження, на основі якого, як ми тільки що почули, обласне управління освіти приймає якісь рішення, які, я хочу зауважити, суперечать дещо розпорядженню, зокрема, Кабінету міністрів України, якому, я хочу нагадати, Міністерство освіти України
підпорядковується, а управління освіти України так і подавно. Зокрема, згідно розпорядження Кабінету міністрів України 23 листопада 2015 року про затвердження плану дій з реалізації національної стратегії у сфері прав людини на період до 2012 року, 20-го року, прошу, забезпечення рівності у реалізації права на освіту без будь-яких привілеїв чи обмежень за ознаками етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання та іншими ознаками. Зокрема, там міститься норма про розроблення та впровадження системи контролю та індикаторів стосовно світського характеру освіти. Затверджено наказ Міністерства освіти і науки про дотримання конституційного принципу відділення церкви від школи та принципу світськості освіти відповідно до статті 35 Конституції України. Розроблення робочою групою з представників Національної академії програми протидії цькуванню та дискримінації для педагогів та учнів середніх загальноосвітніх навчальних закладів, видання та опублікування педагогічних рекомендацій щодо цієї програми. Тобто, ну, трошечки суперечить, якщо чесно кажучи, зокрема цьому. Крім того, є затверджений план дій з реалізації національної стратегії у сфері прав людини. Права людини в нас, по-моєму, ще ніхто не відміняв. І там є окремий розділ про забезпечення рівності у реалізації права на освіту без будь-яких привілеїв чи обмежень за ознаками етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання та іншими ознаками. Гаразд. Я пропоную передати слово в іншу студію, тому що ми вже тут говоримо добрих майже 20 хвилин. І хочеться почути експертів, представників в іншій студії. Будь ласка. Але коротко, якщо можна, так до 2 хвилин максимум. Не ображайтеся, що ми вам більше часу не даємо, тому що треба, щоб перш за все, я хочу подякувати пані Тетяні за порушення цього питання. Безумовно, воно актуальне, і тільки його обговорення додає додаткових, ну так би мовити, обрисів цьому питанню. Дуже приємно чути, як співавторові програми і підручника, що, власне, зауважень немає. Значить, справді, людина підходила до цього питання фахово, грамотно. І, з іншого боку, власне, хотів би подякувати і за таку увагу до питань захисту прав дітей. Звичайно, якби це була тільки одна серйозна правова проблема, ми б були дуже щасливі і, звичайно, що ми б її вирішили доволі швидко. Але, очевидно, пані Тетяна трошки хвилювалася, коли зачитувала, я все-таки не можу це пропустити, зачитувала документ, який, власне, стосувався відповіді, яку дало управління освіти, було сказано про те, що автори Конституції мають більше тенденційно-філософський, ніж юридичний характер, коли дуже чітко тут все сказано. Застороги авторів звернення, тобто в першу чергу самої пані Тетяни і всіх підписантів, на порушення основного закону України стосовно світського характеру освіти мають більше тенденційно-філософський, аніж юридичний характер. І далі, власне, на підставі конкретних цитат з конкретними адресами навіть і посиланнями в тому ж таки інтернеті, який найчастіше читають наші громадяни, пояснено, чому, власне, це так виникає. Я би, якщо можна, ще хвильку пояснив. Так, 30 секунд. Все, власне, як філолог, я можу сказати, що слово «світський» є антонімом до слова «духовний». І тому тепер запитання до пані Тетяни. Я думаю, що такий діалог був би цілком природний. Будь ласка. Всі ми зацікавлені в ви можете ставити запитання проблеми. Один одному. Це право не тільки в мене. Власне. Так от запитання такого характеру. Ви вважаєте, що виховання духовності не є одним із пріоритетів української національної освіти? Я вас правильно зрозумів? Слово «світське» є антонімом слову «церковний». І саме це малося на увазі творцями Конституції. Тому в такому контексті, я думаю, відповідати на ваше питання немає змісту. Ну, ми можемо звернутися в зв'язку з цим до словника, 11-томного словника української мови, де конкретна відповідь на це дана, тому що, звичайно, що ми теж в цьому плані трошки працюємо. От, власне. Гаразд. Передаємо мікрофон.
кілька тез. Ну, у мене є вища педагогічна освіта, я кандидат психологічних наук. Ну, скажімо, критерії відхилення від програми. І на основі критерії відхилення від програми забороняти щось вивчення в школі, давайте заборонимо вивчення історії. Тому що, я думаю, жоден вчитель в Донецьку, в Луганську і ще щось, тобто відхилення від програми, це не є, скажімо, відхилення допускається. Друга теза. Релігія є основою будь-якої культури. Неможливо розмежувати культуру і релігію. Неможливо. Без релігієзнавства, без знання релігії, неможливо уявити собі інтелігентну людину, просто освічену людину. Навіть в Радянському Союзі глибоко вивчали релігієзнавство усі дипломати, усі політологи, усі міжнародники, тому що розбиратися в сучасному світі, що це є шиїти, це є суніти, і як впливати, це, скажімо, ну, нонсенс, дикунство з точки зору науки. Відповідно, якщо релігієзнавство потрібно освіченій людині, то в нашому регіоні релігієзнавство потрібно вивчати саме з основ християнської етики. Тому що це більш органічно. Власне, предметом вивчення етики є мораль. Не релігія, а предметом вивчення етики є мораль. Я викладач професійної етики в вузі. І, ну, скажімо, те, що задають дітям вивчити заповіді Божі, шануй батька, матір свою, так, чи не кради, не чужолож, я вивчаю з студентами вуз, наприклад, 4 буддистські істини. Так? Це, ну, скажімо, аналог там нашому декалогу. Прошу. А молитовник, вимога молитовника на якості? Ми вивчаємо в тому числі, що які основні релігійні книги і які основні постулати. А якщо немає в сім'ї молитовника, його треба купляти? Я вам зараз поясню. Розумієте, сучасна людина в мультикультурному середовищі мусить глибоко розуміти іншу людину. Якщо вона не розуміє, якщо в неї біле п'ятно, вакуум, вона починає цього боятися. Відповідно, якщо я боюся, це невігластво підігрівається емоціями і відбувається як наслідок стик культурний, і внаслідок цього відбувається конструктивна взаємодія і війни, суперечності і неврахування позицій один одного. І відповідно, якщо в світі є 2,2 мільярди християн, і, відповідно, це понад третину всього населення. Того. Не знати основ християнства в нашому етнокультурному середовищі – це нонсенс. З точки зору науковця, скажімо, у нас більше тисячі років, з 988 року, існувала церковно-приходська форма навчання. Тобто саме священники не тільки навчали християнської етики, вони навчали і рахувати, і читати, і в тому числі і Тараса Григоровича Шевченка, і в козацьку добу це було, висока освіта внаслідок церковно-приходської форми. Тобто форма подачі, я не бачу, що тут є, є певні порушення. Так, ви визнаєте це? Прошу. Ви знаєте, що є порушення програми? Порушення є з будь-якої дисципліни. З української мови, з історії. Я ходив цього року в школу пояснювати їм, що моїй дитині поставили з біології двійку. Давайте тому, не про біологію, що... будь ласка, ні. Не маніпулюйте. Дуже я не маніпулюю, тому що на це така ж сама дисципліна. Ні, це не і така, такий, абсолютно така сама сфера вона знань. Є, біологія є обов'язкова, а християнська етика – ні. Ви говорите про порушення. Я вам говорю, кажу, що порушення є всюди. Наводьте приклади, які відповідні. Ви не наводите відповідні приклади. Ви не хочете їх почути. Я вас прекрасно почула. От,
От коли ви не хочете сприйняти і почути іншу точку зору, ну скажімо, я вас прекрасно почула, ви рівняєте не обов'язковий предмет з обов'язковим. Я не в цьому контексті, я говорю, що є проблеми в усіх дисципліна, ну, ми не піднімаємо питання за всі дисципліни. Розумієте? Не всі дисципліни порушують права будь дітей. Будь ласка, пану Володимиру Українському надаємо слово, щоб і цю студію було слово. Бачу, що отак дискусія між двома може затягнутися на останні півгодини. Будь ласка. Що тут просто такі історико-культурологічні, антропологічні моменти були зачеплені. Я як історик не можу не прокоментувати. Ну, почнемо з останнього. Про високий рівень освіти церковно-приходської. Всі, думаю, знають життєпис Тараса Шевченка, який високий був рівень тої освіти. А я до школи носити воду школярам і так далі. Ще один момент. Саме засилля церковної освіти спричинило до того, що перший університет в Україні з'явився наприкінці 18 століття за Австрійської імперії, в 80-х роках Львівський університет. В той час, коли в Європі в 11-12 століттях вже була вища освіта, і вона отримала, до речі, завдяки протестам студентсько-викладацького складу, автономію від церкви. Сорбона, 13 століття, просто там революція. Те, що в нас відбувалося, от подібно, але на рівень 13 століття спустіть, будете мати більш-менш уявлення про картину цю. Я маю на увазі те, якщо українські, так би мовити, інтелектуали, які тут зібралися, ми всі, я сподіваюся, до цього до них належимо, бачимо, що, ну, наприклад, почитайте Івана Франка чи інших, там постійна тема – це боротьба за емансипацію особистості. Людина має духовну складову, але в нас всіх об'єднує не те, в кого яка духовна складова, бо це її внутрішній простір, на який не має права втручатися хтось інший. Людина дуже довго, так би мовити, виборювала свою внутрішню автономію і намагатися всіх скопом, чи як там одностайно, як у стайні, заганяти до церкви чи з церкви, ні до чого доброго це ніколи не призвело. І, на щастя, сучасні європейські цінності говорять, що ця справа глибоко індивідуальна. Це не тільки європейські, це світові. Якщо ЮНЕСКО приймає, якщо Україна це ратифікує, якщо в нас в Конституції це записано, значить ми це приймаємо. Якщо потім чиновник дискутує з тим, що наша держава вже прийняла, а він представник цієї держави, це мені нагадує когнітивний дисонанс, тобто це проблема. Якщо б одна людина так от, ну, якщо б це спустити на рівень одної людини, то це проблема з психікою. Не може держава одне приймати, а чиновник від імені держави це заперечувати. Ми розуміємо, що тут щось не те. Пане Володимире, ми вас почули. Я далі вже буду перебивати, тому що час. Хочу передати слово в іншу студію, а не Миколі Миколаївичу, хочу почути інших. Можна? Люди, ви вже говорите. Я одну ремарку і мовчу вже. Дивіться, моя теза була не почута. Релігія є основою будь-якої культури. І розмежувати неможливо. Я би хотів почути грань, де ви хочете зупинитися. От, наприклад, свято Миколая. Коли діти приходять до школи і кажуть, що їм Миколай приніс тето. Або на утренніку свято Миколая проводять. Чи діти вчать, наприклад, колядки, гаївки, щедрівки. Це також ознаки християнського виховання. Відповідно, я як мусульманин можу протестувати. Чому мою дитину вчать колядкам, гаївкам і щедрівкам? Давайте з програм викинемо свято Миколая, утренні колядки, всі традиції християнські, як святкували за козацької доби. І відповідно, тому що це порушує права інших представників віросповідань. Давайте будемо святкувати Хеллоуін, тому що це прийнято в Європі. Все. Гаразд. Можна я щодо традиції? Якщо, будь ласка, тезово. Якщо можна стисніше. Я хочу надати слово зараз пану Яцюку. Я думаю, що з традиціями боротися безглуздо, бо вони є, Але і традиції втримувати також не треба. Якщо вони відживають своїм ходом. Вони трансформуються так само, як сталося з Геловіном. Геловін – це передодень всіх святих в католицькій і протестантській традиціях. От, так само свято Миколаїв, воно зовсім відрізняється, так само, як свята різдвяного циклу і різноманітні там гаївки перед Великоднем. Сама назва Великдень, до речі, зовсім
не є християнською, вони не є, скажімо, вони є таким результатом синкретизму певного симбіозу давніх дохристиянських традицій і християнських. І з цим боротися, звичайно, безглуздо. Ці традиції треба приймати, розуміти точніше, пояснювати їх, звідки вони взялися. Так. Я тільки тут просто прозвучала фраза, на яку не можна не відповісти, бо два рази людина наголошує. Чи може релігія як основа культури? Абсолютно згоден. Яка релігія? Питання. Абсолютно різноманітні форми релігії. Це треба зрозуміти. Це від шаманізму, анімізму, шаманізму, магії, і язичницьких різноманітних, і українська культура. Я вам наведу приклад з Михайла Петровича Драгоманова. Чудацькі думки про українську національну справу. Він історичний факт навів. Генерал-губернатор київський Бібіков, капрал Гаврилович Безрукий, його так Шевченко назвав, ходив і його водив маршалок дворянства київського Тишкевич, з польщеного українського роду, римокатолик, і ходили вони по лаврі, і він показує, тут лежать мої предки, тут острозькі, тут мої предки. А Бібіков каже, православні колись, а Тишкевич відповідає, а до того язичники. Гаразд. Зрозуміло, так? Дякую. Давайте от робимо кому. Передаємо, будь ласка, слово пану Віталію Яцюк, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Приємно сьогодні бути на цій дискусії. Дискусія справді варта уваги. І питання, яке підняте, воно досить актуальне. Я вважаю, що щоб ця бесіда продовжувалася в такому конструктивному руслі, нам справді треба поговорити про ті всі питання і проблеми, які були поставлені панією Тетяною в цій студії. Я особисто і наша громада, ми за те, щоб курс християнської етики викладався в школі однозначно. Тому що етика є теоретична, є практична. Теоретична етика – це те, яке формує свідомість людини, а практична етика формує мораль, поступки людини. Тому цей предмет однозначно треба, щоб був і викладався. Але всі підняті проблеми, які сказала пані Тетяна, вони мають місце, порушення мають місце. Їх є, я думаю, ще набагато більше, ніж сказала пані Тетяна. І оскільки ми на стадії формування, ми на стадії зародження, співпраці в цьому мультикультурному, багатоконфесійному контексті, нам треба навчитися почути один одного, нам треба навчитися поважати основний закон Конституції України, нам треба навчитися поважати конфесія одне одну, щоб не було домінування жодної релігії чи жодної конфесії. І ці всі питання, вони є досить актуальні. І я вважаю, що ці питання мають розв'язуватися однозначно. Але забрати етику християнської школи – це би була досить велика помилка, на мою думку. Дякую. Ставимо маленьку кому. І зараз я попрошу режисерів дати нам бліци позицій батьків. Ми записали тільки дві позиції двох матерів, які теж висловили свої аргументи. На жаль, ми не запросили сюди в студію, тому що, ну, як бачите, замало часу для обговорення. Але ми повинні їх теж почути, тому що їм вирішувати. Будь ласка, дайте до ефіру матеріал. Я вважаю, що такий предмет, як християнська етика, потрібний в школі, тому що він розширяє кругозор наших дітей, він вчить дітей до добра, вчить бути їх покірними, ввічливими, розумними, вихованими, освіченими. Тому що в наш час, коли навколо дуже багато негативу, злості, якогось поганого, я вважаю, що такий предмет повинен бути. Ну і так чисто, на мою думку, якщо би обирати між християнською етикою і тригонометрією, я би хотіла, щоб мої діти вивчали саме християнську етику.
Я зараз висловлюю свою позицію не як журналіст, а як мама. Я проти викладання християнської етики у школах і поясню, чому. Тому що я вважаю, що такі заняття мають відбуватися при церкві. І у нас є дуже багато в Тернополі церков, де це вже давно практикується. Крім того, духовним розвитком дитини має займатися перш за все в сім'ї, батьки. Коли я чую, що це так класно, що в школі є такий предмет, і, можливо, хоч там чомусь навчать, я вважаю, що це неправильно. Друзі, ніхто замість вас ваші обов'язки виконувати не буде. Якщо в сім'ї не моляться, не читають Біблію з дітьми, то я дуже сумніваюся, що цьому навчать у школі. Завдання християнської етики полягає перш за все в тому, щоб розвинути духовність, прищепити чесноти дітям. І тут є такий момент, що як неможливо купити любов за гроші, так само неможливо розвивати духовність і духовні цінності за винагороду. В даному випадку винагороду вважаю те, що діти демонструють свої знання за похвалу вчителя. Тобто оці знання про духовність вони пропускають через мозок, розум, але ніяк не через серце і душу. Тобто ми ставимо знак дорівнює між, наприклад, коли дитина вчить Божі заповіді і правилом з математики чи з української мови. А це, як на мене, неприпустимо. Окрім того, є ще такий нюанс. Наша область специфічна в тому, що тут дуже багато греко-католиків. І якщо в класі є, наприклад, складається така ситуація, 25 католиків, 5 православних і 3-4 дитини протестантської віри, і якщо плюс ще викладач також греко-католик, досить часто відбувається нав'язування віри. І коли відбуваються такі обговорення, особливо на перервах, бувають випадки приниження дітей. І, наприклад, моя дитина поверталася зі школи і казала, що всі казали, що греко-католицька віра найкраща, і я соромилася зізнатися, що я православна. Такого не повинно бути. Не розумію також тих випадків, коли масово, організовано проводять перше причастя в школах. Цим повинні займатися також церква, повинна займатися. Є прихожани, у них є діти, і духівник це організовує. Навіщо із християнського таїнства робити шоу, я не розумію. Можливо, хтось у студії мені це роз'яснить. Ось, і ми зараз за цим роз'ясненням звертаємося насамперед до пана Андрія Стеця, який і викладає християнську етику, і є представником громадської організації «Українська молодь Христові». Дякую. Напевно, добре, що я в кінці виступаю, тому що я почув вже всі проблеми, які були до того сказані, і тому зможу, як кажуть, вирішити всі когнітивні дисонанси. На рахунок протиріччя нібито із Конституцією, як пані Тетяна написала в своїй петиції, що християнська етика порушує Конституцію України, свободу волі і так далі. Хочу вам прочитати преамбулу тієї. Ні, якщо можна, давайте зараз без преамбули. Нам коротка відповідь. Двома реченнями скажу так, що Верховна Рада приймає Конституцію, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю і так далі. Питання, якого Бога тут вони мають на увазі, ті люди, які писали Конституцію? Може, Аллаха? Можливо, і Аллаха. Можливо, чи можливо, Будду? Ні. Можливо, і Будду. Я думаю, що навряд чи Аллаха, чи Будду, а саме на основі Бога. Це ваші припущення, і ви не можете їх нав'язувати знову ж таки, як вчитель. Давайте мене поки що не перебивайте, добре? Далі. Будда – це не Бог. Та ж сама 35 стаття Конституції, на яку ви посилаєтесь, вона також одночасно і гарантує можливість дітей отримати християнську освіту і християнський світогляд. Я хотів би уточнити дещо за попередніми колегами, а саме, християнська етика, вона не вивчає релігії. Християнська етика, вона вивчає, як було сказано вже, мораль, але мораль – це одне слово, в якому дуже багато чого зашифровано, тому я розшифрую. Вона вивчає науку про добро і зло. І християнська етика, саме тому християнська, що вивчає добро і зло на основі Божих заповідей. Дехто може запитати, чому саме християнських заповідей, так? Хочу сказати, що 10 заповідей Божих є спільними для всіх конфесій християнських, для всіх авраамічних релігій. Тобто, як християни, так і юдеї, так і мусульмани, вони базуються на тих цінностях, які в Старому заповіті було Богом дано через Мойсея, а саме 10 заповідей. Давайте ще конкретніше, щодо були переказані певні проблемні питання, і давайте от їх прокоментуємо, зокрема...
Зараз. Батьками. Так от, що я хочу сказати, ну, поступово, бо тут дуже багато всього. Я розумію, але наш час дуже мало. І тому я пропоную зосередитися на проблемних питаннях, які, ну, ми не можемо тут не обговорити, бо у нас програма називається «Що робити?». Добре. От оцю всю решту філософію давайте залишимо на ще потім. Ще одну річ я хочу підкреслити важливо. Християнська етика, вона виховує не релігію, а систему християнських цінностей. Тобто, нема пропаганди на християнській етиці, що йде на конкретній конфесії. Так, на вашу думку, конкретну конфесію нема. Ніде жоден вчитель не говорить про це. І більше того, це навіть практично неможливо, тому що вчителі викладають християнську етику різних конфесій. Як православні, так греко-католики, так і протестантські вчителі є в нас, які викладають християнську етику. Тому не може бути мови про якусь конфесійну заангажованість. Да. Гаразд, ставимо кому. Пані Тетяно, якщо у вас є репліка, але репліка, тоді будь ласка. Це визнали вже всі, що перегини є, і тут ми чуємо, ні, все. Ви контролювали, ви інспектували ці, скажіть мені. Ні, просто, чим ви обґрунтуєте? Обґрунтуйте, чим ви стверджуєте, що такого бути не може? Чому? Тому ви що я, наприклад, провожу християнську етику, в мене діти не знають навіть. Це чудово. Кажіть за себе. Кажіть за себе, а не розписуйте за інших. Проблеми є, і їх визнають. Гаразд. Ваша дискусія може тривати дуже довго. Але ми зупиняємо. Ми зупиняємо дискусію, передаємо слово пану Ігорю Аркуші. Я ще не все сказав. Я розумію, але... Я все-таки за релігієзнавство в школі. Християнська етика як предмет не повинен існувати, тому що було сказано, що християнство, ну, це є егоцентризм аврамізму і християнства. А де дітися традиційним віросповіданням? Наприклад, я зможу підійти до вчителя чи до директора школи і попросити в нього факультативу для рідновірів, наприклад. А що він мені вкаже? Він скаже, конституцію маєш. З чим я, куди я з цим піду? Це порушення моїх прав. Було, наприклад, всюди сказано, що держава гарантує, наприклад, дітям то і то, і то, значить, розвиток і так далі. Добре, поки держава гарантує християнським дітям, моїм дітям вона гарантує. Мої діти в той час мають кудись піти і почекати. Поки держава гарантує християнським дітям. Тобто це мене турбує. Пане Ігоре, я свідомий того, що нас об'єднує те, що ми всі українці, але шануємо один одного. Я батька поховав за християнськими традиціями, тому що він жив в тих традиціях. Я не мав права порушити його абсолютно його волю. Хоча священник знав, що я є рідновір, і я не беру участі в самому процесі. Тобто, це одне, християнська етика – це одна із проблем. Я дитину маю в садочок дати. Я боюсь давати. Куди я її дам? Мені скажуть, давай в приватний садочок? Ні, шановні. Приватний садочок мають давати ті, хто хоче, щоб була неконституційна молитва. Там моляться в садочку 3 рази на день. Я дитину свою дам туди? Не дам. Порушуються мої права. Гаразд, дякую. Дякую. Тепер прошу ще буквально одну. Так, але у нас мало часу, дивіться, а інше вже дати. Ці всі, те, що, наприклад, мер, президент, що вимагати від нас, якщо мер, президент, всюди, в всіх кабінетах висять ікони, висять образи і так далі. Це порушення. Це абсолютне порушення. Це не порушення. Тому що це є державні службовці, це які керують конституцією. Християнського світогляду. Гаразд, дякую. Зараз не будемо дискутувати. Передаємо слово отцю Володимиру Демчаку. Дякую. Вітаю вас усіх в студії присутніх. Я представник греко-католицької церкви, а саме її підрозділу такої структури Комісія в справах освіти і виховання, через яку наша церква є присутня в певній ролі, в певних таких функціях в сфері освіти. Слухаючи уважну доповідь пані Тетяни, хочу відреагувати на декілька зауважень. Одне, стосовно залякування дітей в садочках. В мене одна дитина в садочку, дві в школі.
Я знаю трошки систему освіти міста Тернополя років вже 10. Яким чином можна залякувати релігійними аргументами дітей в садочках, мені невідомо. Карою. Карою за що? За все, що завгодно, Бог карає. Це ні, факти, ні, це є факти. Карою, що Бог карає. Я кажу, що жаліються батьки. Добре, друга теза. Хресні ходи з дітьми дошкільних закладів. Хресні ходи в християнському розумінні – це велика процесія, яка вимагає дорослих людей. З дітьми хресні ходи ходити в садочку нереально і неможливо. Ходять. І оскільки я ні разу ще не чув, що хтось мені похвалився, отче Володимире, ми в нашому садочку, віть, які ми духовні, ми зробили хресний хід з нашими дітьми. Жодного разу за 10 років активного життя в сфері освіти в Тернополі. Далі. Стосовно того, що на один з уроків християнської етики вчителька якась попросила дітей принести молитовник. В молитовнику, який видані традиційними церквами, православними, греко-католицькою церквою, крім молитов, складених щодо «Як молитися Богові Ісусу Христу і Богородиці святим», є ще зібрана така частина, ми її називаємо катехизмова частина, де є заповіді Божі перераховані, перша, друга до десятої, де є блаженства, де є чесноти, що є добро, що є зло, покора, смирення, любов, терпеливість, стриманість. Я думаю, що вчителька, можливо, керувалася думкою, якщо ви показували книжку 4 клас, а в 4 класі вивчаються заповіді Божі, можливо, дітоньки, щоб ви мали все підряд написане, принесіть молитовник. Якщо би дитина якоїсь громади іншовірної не принесла молитовника, жодної проблеми ні одна вчителька Тернополя би не створила з того. Вона би сказала, мене вдома моляться інших молитовників, або принесла свій якийсь інший. Це би зрозумілося і толерантно би до того віднеслося. Це не катехізація хіба? Тепер, стосовно катехізації і уроків викладання християнської етики. Питання. Уроки викладання християнської етики в загальноосвітніх світських навчальних закладах, державою фінансованих, так. є, згідно програми, 1-11 клас, в 10-му році затверджений міністерством. От з тих, два з тих підручників ви показали. Катехізація – це підготування дітей, навчання дітей релігійних правд і роблення з них своїх прихожан, і така вона має виключно конфесійний напрямок. Так це і відбувається. Урок етики в школі, він має понадконфесійний характер. Ні. Має понадконфесійний характер. Вчителька, яка сповідує греко-католицьку віру, ну, католиком є, східного обряду, греко-католиком, і має в своєму класі учнів християн протестантських, християн католиків, християн православних, вона їм не може нав'язати свою греко-католицьку віру, і цього мала би не робити, і ми сподіваємося, що вона цього не робить. Бо її всі вчать це не робити. Курси підвищення кваліфікації, де я теж маю виклади, вчать цього не робити. І посадові інструкції, згідно як державного вчителя, теж. Стосовно готування дітей до першого причастя в школах. Є така річ, що батьки, які є замовником освіти в Україні, в державній школі замовником освіти є держава, а саме громадянське суспільство є замовником освіти. Так? Власне. І ті батьки, тобто громадяни, кличуть до своєї школи якогось фахівця, ну, катехета, образно кажучи, світську особу, рідко, дуже рідко духовну особу, яка чи є сестрою монахиною, чи священнослужителем, який в позаурочний час проводить з дітьми лекції, бесіди. Четвертий урок, я показувала щоденник з п'яти. Це урок етики, який вчить вчителька християнської етики, ага, яка є на посаді вчителя. А катехет приходить на добровільних чи на яких інших засадах позаурочний час, використовуючи те, що діти є в школі. Це зручно батькам. Він платить за оренду приміщення? Це зручно батькам, які його просять. Хто платить за оренду приміщення школи? До нашої школи і приготуйте наших дітей до такої-то чи до такої-то послуги. Хто платить за оренду приміщення? Скажіть мені, будь ласка. Питайте конкретні в школі. Я питаю вас, ви ж доводите факти. Я перший раз від вас це чую. Я не читаю курсів катехізації в школі. Катехізації, але маю уроки релігійних дисциплін в старших класах. Тепер, стосовно 11 класу. В 11 класі серед тем, перерахованих програмою затверджених, є такий цикл, як релігієзнавство. Ознайомлення дітей, це коротко, це так не надто багато годин на це дається, ознайомлення дітей з різними релігіями, які існують в світі, в тому числі в Україні. Дуже згідний я, це моя остання репліка, з думкою оцієї мами, яка виступала за те, що духовне виховання повинно проводитися в сім'ї. Батьки є тими, хто перший впливає на своїх дітей. Якщо в сім'ї є добре духовне виховання, вони будуть мати успіх, будуть мати ті діти, бо саме батьки можуть найкраще привести їм ті чи інші приклади про добро чи зло, про правду чи кривду, про все інше. Церква є присутня, і ще взагалі остання теза моя, церква є присутня зі своїм народом. Наша греко-католицька церква є присутня там, де є люди.
Якщо люди потребують духовної опіки, духовної розмови, якісь складні чи інші життєві ситуації, просять прийдіть до нас на духовно-просвітительську бесіду з учнями чи на щось інше, ми на це відгукуємося. І це не є жодним порушенням Конституції, бо ми є теж громадяни України. А багато з наших духовних людей, зокрема і я, маємо державну педагогічну освіту, де маємо право здійснювати педагогічну діяльність у світських навчальних закладах. Гаразд, Віталій Яцюк бере слово коротеньке, потім Микола Николин. Я хотів би відповісти вже в кінці, бо ми вже ближче підходимо до кінця, на запитання, що робити. Так. Що робити? Щоб відповісти на це запитання, я думаю, що сьогодні вже було сказано багато. Нам треба, перше, поважати Конституцію України, дотримуватися її норм і засад. Друге, нам потрібно, щоб курси християнської етики викладали люди, які є фахові, спеціалісти, вони були, не проводили якоїсь лінії конфесійної, це було міжконфесійно, це було толерантно, це було зроблено якнайкраще, щоб не було подібних звернень і заяв, щоб не було жодної дискримінації тої чи іншої конфесії, тої чи іншої людини, дитини, батьків, сім'ї. І я погоджуюся з тим, що виховання має бути в сім'ях. Дякую Богові, що в наших церквах є гарні недільні школи, і наші діти в школах вчать вчителів християнської етики, як треба цю етику впроваджувати в практичне життя. Тому що багато вчителів, на жаль, які викладають християнську етику, по цій етиці не живуть. Мораль низька, взагально суспільна мораль дуже низька. І тому що треба робити? Треба всім піднімати якість самоосвіти, самоусвідомлення, бути людьми глибоко віруючими і розуміти, що прогрес є тільки там, де є християнська освіта і етика. Ще одна річ. Чому Володимир прийняв християнство на Україні? Тому що він розумів, що з язичеській державі сильну, міцну державу не побудуєш. Це є історія. Покажіть мені будь-яку країну, яка є сильна, розвинута, що не має цінностей, побудованих на християнській етиці. На земній планеті такої країни не існує. Гаразд. Дякую. Але коротко, пане Миколо, бо ми час вже перебрали, режисери вже мені сигналізують, що я вже мав закінчити. Ну, власне, в мене теж до теми, що робити. Відповідь, що робити. Так, зараз всі тільки, що автори, робити. Автори петиції пропонують вилучити з навчальних планів християнську етику і замінити її етикою. Ми вже це проходили, я дозволю собі навести цитування слів, які є дуже важливими, із словника, з підручника «Етика для 5 класу». Що таке щастя, на думку авторів цього підручника? Щастя – відчуття цілковитого задоволення життям, відчуття глибокого вдоволення і безмежної радості, який зазнає хто-небудь. Тобто, якщо я, даруйте за таку термінологію, кайфую від наркотиків, я щасливий. Так? Чи до такого щастя ми маємо привчати наших учнів. Добро – один із найважливіших термінів. Так? Усе гарне в житті людей, що відповідає їхнім інтересам, бажанням, мріям. Тобто, якщо я вважаю, що вживання алкоголю – це є мої бажання і мрії, мені це гарне. То чому б і ні? Це добро, так? Миколо Миколайовичу, дякую. Давайте і ще один термін найважливіший. Дозвольте, я не зловживав часом. Совість. Усвідомлення і почуття моральної відповідальності за свою поведінку, свої вчинки перед самим собою. Значить, якщо для мене цінністю є вбивати людей, значить моя совість, моє сумління чисте. Що скаже з цього приводу прихильники петиції? На жаль, ми не можемо повністю все це обговорювати, але тезово, будь ласка, вибачайте, про що це, але просто... Про алкоголь і вбивство, вас якісь, вибачте, настільки збочені порівняння, я навіть коментувати цього не буду. Я думаю, що глядачі якісь висновки зроблять самі, це я, чесно, мене
не дозволяє культура це робити. Що робити? Право. Що робити? Кожна дитина має право на отримання максимально повних і об'єктивних знань з кожного предмету. Не важить, чи буде це математика, чи релігієзнавство, чи література. Тільки об'єктивність, відстороненість і всебічність. Подання навчального матеріалу. Бо в тому завдання загальної середньої освіти, аби учень, закінчивши школу, мав як мінімум загальне уявлення про всі внесені до навчального плану дисципліни. Загальне уявлення про релігієзнавство включає уявлення, в тому числі, про всі конфесії християнства, а не тільки УПЦ, РПЦ, УГКЦ і ще подібні. Про всі відлами авраамізму, а не тільки про християнство. Основні моменти щодо інших світових релігій та релігій, тією чи іншою мірою поширених в Україні, а також про класифікацію і типологізацію релігій, основні ознаки, відмінності і можливі небезпеки. Так само загальні знання з етики мусять включати відомості про релігійну етику, відмінності етичних вчень різних народів і різних релігій, актуальність тих чи інших етичних констант для суспільства і для людства в цілому, і для окремих народів, а також конкретно для України. Дякую. Я вам обіцяв вже слово, але, будь ласка, дуже коротко. Предмету основи християнської етики, що якщо робити? Цього всі... бажають батьки бути. Всім не можу дати. Тому що на це є відповідні програми, які затверджені Міністерством освіти і науки України. І на завершення. Міцна родина, віра в Бога, повага до старших, любов до своєї батьківщини, одвічні цінності українського народу. Христос воскрес, воскресне Україна. Але уточнюючи питання, остаточне до пані Тетяни, що робити? От ви сказали однією фразою. Дотримуватися Конституції і пам'ятати, що всі громадяни України, незалежно від віку, статі і віросповідання, є абсолютно рівноправними у своїх правах. Міністерство освіти і науки затвердило перелік понад 100 предметів за вільним вибором. Релігієзнавств, основи християнської етики, тільки один із них. Релігієзнавчого напрямку є не менше 3, а є ще дизайн, музика, іноземні мови і світова література, гаразд, культура. Гаразд. Будь ласка. Я вам дуже дякую, що ви відгукнулися активно на цю тему. Я думаю, що можна буде далі ще продовжити. Дякую всім, хто прийшов. Вибачайте, що, на жаль, дуже мало часу, щоб настільки глибоко це обговорити. Дякую глядачам, що дивилися. Бувайте здорові!